Символ війни став витвором мистецтва. Волонтери привезли зі сходу гільзи і розмалювали їх, аби зібрати гроші військовим. Як чернівчани допомагають захисникам на передовій та в тилу далі? Перед поїздкою на схід волонтери провели нам маленьку екскурсію своїм бункером. Зв'язані руками чернівчанок теплі шерстяні шкарпетки дуже чекали захисники на передовій. Вони дуже це цінують, і насправді, коли в тебе є можливість нарешті роззутися там після декількох днів, лягти спати в спальнику в в'язаних шкарпетках, які приїхали з твого міста, то це щось неймовірне. Серед жінок, котрі своїми виробами гріють героїв, і сусідка волонтерки, бабусі Поліні, 90 років. Вона нещодавно попала в реанімацію, і єдина думка, яка в неї була після наркозу, це хто забрав шкарпетки для солдат. Тобто, отакі от неймовірні люди. Приготували волонтери також вітамінні посилочки. Тут і лимони, і імбир для імунітету, і цитрусові символи Нового року, і, звичайно, тушонка. Принесли люди, і хлопці кажуть, що за таку тушонку, якщо перемішати з кашею, то можна ще повоювати трохи. Також ще теплі і дуже ароматні пиріжки. А вишивальниці зробили індивідуальні обкладинки для документів героїв. Дарина розповідає, якось бабуся навіть принесла валянки свого чоловіка, бо впевнена, що на передовій вони потрібніші. Це у нас ексклюзивні валянки, теж від однієї бабусі. Принесла, сказала віддати лише ексклюзивно самому відбірному бійцю, тому що вони в неї одні. Дітлахи написали десятки листів і малюнків із привітаннями, побажаннями та надією на все хороше, а також підготували мішечки з цілющими травами і сюрпризом. Записочка, шановний воїне, дякуємо за захист і за мир. Це вже не перша поїздка Дарини на небезпечний схід, але дівчина зазначає, що повертається завжди з найтеплішими враженнями. Ми веземо їм туди частину свого тепла і там заряджаємося, тому що лише там все по-справжньому. І часто навіть не хочеться повертатися в мирне місто, тому що тут багато фальші, тут багато всіляких моментів, нюансів. Там люди такі от всі буркочуть, лише що все не так. А там хлопці реально позитивні, реально вірять в свої сили, вірять в нас, ми віримо в них. Звідси і натхнення. А бійці завжди чекають вже давно рідних волонтерів. Вони коли бачать там бус на чернівецьких номерах десь там на передовій, то завжди всі такі: о, це ж земляки. Тобто це дуже круто і важливо. За підняття бойового духу відповідала Марина Тимофійчук. Вона привезла в зону АТО рояль, заспівала з бійцями українські колядки та щедрівки, а також пісні авторства Марини. Ми запланували записати з хлопцями одну з пісень. Я думаю, що це буде «Я не дозволю», бо хто як не вони точно можуть її співати, тому що вони насправді не дозволяють вбивати свого брата. Так і зробили. Потужне відео співу сотні захисників України одразу публікували в мережі інтернет. Волонтери подолали складний засніжений шлях через всю Україну, а це 1500 кілометрів в одну сторону і 24 години в дорозі. Благодійники заїхали до 24-ї, 28-ї, 80-ї, 81-ї, а також до 95-ї бригади. Додому ж привезли єдине прохання від захисників – метеостанції для моніторингу навколишнього середовища. Це для збору грошей. На це доброчинці проводять онлайн-аукціон, на котрому можна придбати розмальовані волонтерами відпрацьовані набої, нещодавно привезені зі сходу. Тут зображені і квіти, і вишиванка, а також на двох з них намальовано Донецькі та Луганські аеропорти. Завершується аукціон 24 січня о 19:00. До цього часу необхідно зібрати 40 тисяч гривень для придбання метеостанцій. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.